Моє вітання в студії CBN, лідерка партії «Батьківщина», народна депутатка України Юлія Володимирівна Тимошенко. І сьогодні поговоримо про ключові події, які наразі на часі. Пані Юлія, доброго дня. Добрий Дякую, день. Що сьогодні ви з нами. Тож, перше питання буде, знаєте, на Кіровоградщину нещодавно був візит міністра освіти та науки Оксани Лісового. І така увага до Кіровоградщини. Розкажіть, чому сьогодні, з яким візитом ви завітали до нас? Ну, перш за все, Кіровоградщина – це моя політична батьківщина. Якраз Кіровоградщина дала мені путівку в політику. І я дуже вдячна за таку довіру. І я точно знаю, що всі роки, поки я працюю, я завжди намагалася слідувати інтересам людей і захищати ці інтереси. І тому я сьогодні приїхала, ну, по-перше, з чистою совістю, тому що мені є чим звітувати перед Кіровоградщиною. А по-друге, нас запросила місцева обласна тероборона. І вони попросили просто нас, що вони хочуть організувати вже спеціальний підрозділ для роботи з дронами. Це важливий підрозділ, і вони звернулись до нашої команди допомогти знайти, придбати і привезти їм дрони «Камікадзе». Ми це зробили сьогодні, і тому я приїхала для того, щоб вручити ці дрони «Камікадзе», генератори, ну те, що потрібно було для обласної тероборони. І знаєте, я хочу просто попросити зараз міських депутатів міста Кропивницького, враховуючи, що бюджет якраз місцевий дуже і дуже зараз наповнений, має профіцит. Зверніть увагу на територіальну оборону області і допоможіть їм всім, чим можете. У вас мільярд профіциту гривень в місцевому бюджеті, але їм дуже потрібна підтримка, тому що територіальна оборона виконує надзвичайно важливі функції сьогодні по охороні повітряного простору і взагалі по захисту області від будь-яких ворожих атак. Захистіть себе, от і теж, щоб місцевий бюджет допоміг теробороні. А ми, наша команда, ми постійно по території України, ми займаємося допомогою медичним госпіталям, лікарням, пораненим, людям, які опинилися без води зараз після взриву дамби, ми воду розвозимо. Тобто наша команда постійно, по суті, з тими, хто потребує допомоги. Ну і безумовно в парламенті, і безумовно на міжнародній якісь ланці роботи ми також є. Но вся ця робота наша спільна, кожен на своєму місці для перемоги. І перемога буде. Вона обов'язково мусить бути. І я дуже сподіваюся, вірю і знаю, що реалістично до кінця року перемогу отримати. Так, перемога точно буде. Це наша така мрія, сама перша. Але що найважливіше, подумати, що після перемоги. Як відбудовувати та що робити. Тож, питання, яке наразі на часі. 74-57. Чому Україні не можна ставати європейською Колумбією? Тому що 268 депутатів проголосували позитивно. Чому все ж таки «Батьківщина» проти? Та що буде в разі імплементації цього законопроекту? Тому що начебто, як ми бачимо, що ці препарати, вони необхідні. Розкажіть, чому? Знаєте, от я сьогодні в яку область не заїду, перше питання – це про легалізацію марихуани. Знаєте, ну дійсно, людей це дуже і дуже хвилює, тому що це стосується життя кожного. Насправді, я хочу от прямо наголосити, що медичні препарати з коноплі, з марихуани, вони використовуються всім світом, і вони обов'язково потрібні Україні. Для військових, для людей, які хворіють важкими онкозахворюваннями, для паліативної медицини. І дійсно, сьогодні у нас є закон, є постанова уряду, що в 2021 році прийнята, яка дозволяє закуповувати всі препарати медичні на базі канабісу, на базі марихуани. І тому немає ніяких перешкод забезпечити сьогодні військових, ну всіх, кому потрібно, як знеболюючі, як проти психологічних травм. Тобто це не є проблема. Закон, який прийнятий в першому читанні в парламенті, він не про медичну марихуану, він про інше. Він про вирощування марихуани, причому не медичної, а реально наркотичної, на території всієї України, приватними компаніями. Це переробка цієї марихуани без обмежень приватними компаніями. Це створення спеціальних лабораторій приватними компаніями на території України,
по виробленню, ну, скажімо, розробці нових наркотичних засобів, які можна реалізовувати. Це про вільний обіг, про експорт, імпорт марихуани, про роздрібний продаж, в тому числі, на території України приватними компаніями. Це закон, на наш погляд, про допуск наркокорпорацій на територію України. Тобто таких законів ніде в світі не існує. Медичний канабіс, медичні препарати на базі канабісу використовує більшість країн світу. І ми з 21-го року теж маємо право їх закуповувати безперешкодно. З 7 квітня 21-го року Кабінет міністрів включив в загальний перелік препарати на канабісі медичні. Но цей закон, він зробить практично посіви коноплі, марихуани, причому без обмеження відсотка наркотичного вмісту, тому що, от, наприклад, медична марихуана – це до 1% вмісту наркотичної речовини в сухій траві оцій марихуані. А тут закон нічого не обмежує. Можна і 30%, і 40%, і 50%, а це вже чистий, сильний наркотик. І коли, умовно, уряд сказав, що нічого, ми захистимо, щоб ця марихуана не потрапила в побутове споживання дітьми, підлітками, молоддю, вони просто, тут неправду кажуть. Тому що у нас сьогодні, от, наприклад, алкоголь, тютюн і пальне – це підакцизні товари. 60% в тіні сьогодні підакцизних товарів. І вони не можуть впоратися в уряді з виведенням з тіні підакцизних товарів – алкоголю, тютюну і пального. Тому що силові структури іноді частина цього тіньового ринку. Вони його не закривають, а вони його розвивають. І можете собі уявити, якщо на всій території України буде вирощуватись наркотична марихуана, хто зможе утримати цю марихуану, щоб вона не потрапила в школи, в вузи, там, в клуби молодіжні, куди завгодно. І саме тому цей закон повністю відрізняється від всього, що є в світі, і він смертельно небезпечний для України. Тому що споживання марихуани викликає дуже важкі наслідки. Це і психологічні захворювання, і шизофренії, і панічні напади, і, наприклад, деякі види раку викликає, безпліддя викликає як у чоловіків, так і у жінок. І Організація Об'єднаних Націй, зробивши свою доповідь про використання наркотичних речовин в світі в 2023 році, сказали, що 41% всіх наркозалежних в світі від будь-яких наркотиків – це залежність від канабісу, люди, які лікуються від наркозалежності. Тобто, коли розповідають, що наркотичний канабіс – це не нічого страшного, це як алкоголь, як тютюн, це обман. Тому що всі дослідження медичні говорять про те, що якщо людина підсаджується на це, це дуже тяжкі розлади і наслідки. Вибачте, аж до, наприклад, чоловічої імпотенції. Тобто не можна таким чином випускати цей наркотик практично в Україну. Тому що не проконтролюють силові структури. Вони будуть частиною тіньового сектору розповсюдження наркотиків. Ну і саме головне, якщо зараз таку глобальну наркомафію запустять Україну, потім її вижити з України, навіть після війни, буде дуже важко. У нас сьогодні є можливість закуповувати медикаменти із канабісу і віддати військовим, і всім, хто потребує. З 21-го року цей закон приймати не можна. А чи вони закуповуються, от питання? Чи вони... От це питання до уряду. Чому з 21-го року препарати медичні на марихуані не закуплені і безкоштовно не передані військовим? Я думаю, для того, щоб протягувати зараз цей закон про так звану легалізацію медичної марихуани в той час, коли, без, умовно кажучи, посилання на військових, яким це потрібно, на онкохворих, цей би закон ніколи би не прийшов. Просто була створена величезна, потужна піар-кампанія, яка проводила цей закон як медичну легалізацію медичної марихуани. Це обман. Це легалізація, вирощування, переробки, розповсюдження марихуани на території України великими корпораціями приватними.
Тобто цей закон ми будемо ставити петицію електронну, звертатися до президента, щоб він завітував цей закон, а на другому читанні ми будемо об'єднувати країну, щоб не пропустити цього закону. Тому що більше всього марихуана впливає на розвиток підлітків, на їх когнитивні мізкові функції. Вони знищують пам'ять, концентрацію, вони роблять підлітків, які використовують марихуану, по суті, такими, що не здатні вчитися. Нам не потрібна дебілізація нації, нам не потрібні наркотики всередині країни. Бачите, на поверхні начебто так, да? Закон абсолютно про інше. Якщо розібратися, то дійсно да, це вірно. І тому я хочу закликати, коли ми поставимо електронну петицію на сайт президента, щоб попросити його завітувати цей закон, прохання просто всіх підключитися і підписати цю петицію. Дякую за відповідь. Тепер про саміт НАТО, який відбувся нещодавно. Ми бачили, що президент України пан Зеленський залишився незадоволений, тому що не було самого головного. Це запрошення до Північно-Атлантичного альянсу, але Україна отримала навчання пілотів на F-16, ще зброю та новий орган Ради України НАТО. Впевнений, ви слідкували за цим. Да? Що питання таке? Що нам чи буде в нагоді скасування ПДЧ, та чи будуть реформи, які вимагає цей альянс? Чи чекати? Дивіться, по-перше, я би не сприймала негативно цей саміт НАТО, який прийшов. Чому, поясню? Тому що там було декілька важливих рішень. Перше рішення – це прийом України в НАТО без плану дій щодо членства в НАТО – це ПДЧ. ПДЧ завжди. План дій – це дуже довга, дуже тяжка процедура, яка може роками тривати. І те, що НАТО сказала, що буде приймати Україну без цього плану дій щодо членства в НАТО, без ПДЧ, так як зараз приймають Фінляндію, так як зараз приймають Швецію – це дуже позитивна новина, і вона дуже добра. І друге, що важливо, що було чітко сказано, що Україна точно буде в НАТО. Крапка. І повірте мені, як тільки закінчиться війна перемогою, перше, що буде робити НАТО, це приймати Україну. Тому що ні Європі, ні будь-кому в світі не хочеться продовження війни на європейському континенті. А якщо Україну, Молдову, може, і Грузію з часом не приймуть в НАТО, це буде означати, що війна завжди буде загрозою на європейському континенті. Ніхто з народів Європейського Союзу цього не хоче. Ніхто з народів НАТО не хоче, щоб на європейському континенті, як сьогодні, палала війна. І тому ми будемо членами в НАТО. Однозначно. І тому я сприймаю цей саміт абсолютно позитивно. Але не може бути прецеденту, щоб країну прийняли в НАТО, коли на території України країни йде війна. Це прямо заборонено статутом НАТО. І тому нам треба боротися. Сьогодні весь світ нам допомагає всім, чим може. І зброєю, і грошима, і навчанням. Всім. Розвідкою. Тут дуже довгий перелік. Нам треба сказати дякую за це. Розуміти, що вся ця допомога має зміст тільки тому, що героїчно бореться українська армія і український народ, в тому числі українська тероборона, добровольчі формування. Весь народ, по суті, бореться за свою свободу і за те, щоб зберігтися як народ. І тому після цього однозначно нам треба ставку ставити на сильну армію, неймовірно, на вироблення своєї зброї на своїй території – і, безумовно, на членстві в НАТО. Якщо це коло замкнеться, більше війни на європейському континенті не буде. Дякую. Нещодавно вкотре Кримський міст не вистояв. В зв'язку з цим Росія зернову угоду відмовилась підтримувати, а висунула свої вимоги щодо аміакопроводу Тольятті-Одеса, щодо відновлення СВІФ, зв'язку банків, своїх добрив і так далі. Чи ви вважаєте, що такі дії можуть поставити остаточну крапку в зерновій угоді, тому що вона зараз нам конче необхідна? Мало того, що країнам, які отримують зерно, так ще й нам, як стаття доходу в часи війни.
Як у вас? Ну, перше, ну, кровавий диктатор, він сказав, що взагалі українського зерна в світі не потрібно, що країна-агресор закриє всю потребу в зерні, в хлібі для всього світу. Тобто зернова угода спочатку вже була помилка щодо укладання з агресором. Нам треба було зразу іншим шляхом іти. Організація Об'єднаних Націй, яка в тому числі несе відповідальність за продовольчу безпеку світу і за те, щоб українське зерно потрапляло в ті країни, яким воно потрібно, Організація Об'єднаних Націй мусила задіяти спеціальні конвої, які базуються на блакитних шоломах, тобто на по суті на військових силах НАТО. Надо було зразу конвої до суден, які перевозять наше зерно, і зразу поставити агресора в рамки, що якщо, не дай Боже, конвої Організації Об'єднаних Націй будуть атаковані, то тоді буде атакована країна-агресор і вже спільними силами глобального світу. І тому ні в якому випадку не треба було зразу покладатись на цю угоду. А зараз умови, які виставив агресор по поновленню, вони їх виконати не можна. І їх ні в якому випадку не треба виконувати. Треба йти шляхом залучення Організації Об'єднаних Націй для військової охорони наших суден, які перевозять зерно. І це треба було робити з першого дня війни. Но зараз теж треба це робити, тому що час нам упускати не можна. Так би саме, так би діяла наша команда. І ми готові допомогти в цих переговорах. І ще таке питання. В соціумі дуже багато суперечливих думок щодо відпочинку депутатів за кордоном. Наприклад, Тищенко, так, який виїжджав по справах. Як ви вважаєте? По-перше, як ви відпочиваєте? Чи відпочиваєте? І взагалі, чи це на часі? Ну, я можу сказати, що всім депутатам заборонено виїжджати, крім як відрядження. Всім. Ця заборона виникла декілька місяців назад. Но я можу сказати, що, наприклад, по мені теж була влаштована така провокація. Тому що мої діти, моя родина, задовго до війни вимушена була виїхати. Тому що із-за моєї політичної діяльності моїм дітям влаштовували обшуки, якісь кримінальні справи. І я просто дітям сказала, що якщо ви хочете працювати, жити, поки я в політиці, вам не дадуть не жити, не працювати. І я їх попросила виїхати за декілька років до війни за межі України. Вони вимушені були виїхати для того, щоб не бути, моїм слабким місцем, і щоб по ним били, а я робила ту політику, яку мені нав'язують корупціонери, або олігархи, або зараз оці всі зовнішні системи. Тому вони виїхали. І коли, пам'ятаєте, там про мене оці всі сюжети крутили, я на декілька днів за весь час війни виїхала побачити своїх дітей. І враховуючи, що за мною слідкують 24 години на добу і 356 днів в рік, тобто постійно, вони просто це викинули як провокацію. Вони дуже добре знають, що я на декілька днів приїхала просто побачити дітей. Но з першого дня війни і до сьогодення і я, і вся моя команда, ми постійно в країні, ми постійно в допомозі і фронту, і лікарням, і людям, і дітям. Це наша сьогодні робота, і це наша сьогодні, по суті, і мета сприяти перемозі, як можливо. І тому я вважаю, що зараз категорично немає ніякого права ні у кого на відпочинок, поки ми не переможемо в цій війні. І зараз подивимося, що... І останнє питання, пані Юлія. Нещодавно обласна рада на сесії проголосувала про подання до центральних органів влади, до президента, до Верховної Ради щодо виведення з кризи підприємства «Схід ГЗК». Це гірничо-збагачувальний комбінат. Як вважаєте, чи це наразі на часі, особливо, чи це треба відкласти в післявоєнні роки? І чому це наразі для нас актуально наразі?
Наразі для нас це одне з самих актуальних питань – це наша енергетична незалежність від країни-агресора. І ми зобов'язані були давним-давно зробити свій ядерно-паливний цикл. І якраз Східний гірничо-збагачувальний комбінат – це основа, це сировина, це те, що потрібно нам для нашої незалежності. Я була першим і останнім прем'єр-міністром, який великі гроші виділяв з бюджету країни на розбудову Східного гірничо-збагачувального комбінату. Тому що я в цьому бачила систему безпеки країни. І коли виграв Янукович на виборах фальсифікацією і всіми брудними своїми махінаціями, то Східний гірничо-збагачувальний комбінат викреслили життя. Тому що Янукович робив ставку на ядерне паливо з країни-агресора, з Росії. Це була величезна стратегічна помилка, а по суті це знищення національних інтересів. І тому зараз, коли вже очевидно, хто ворог, коли вже очевидно, що нам потрібно власне ядерне паливо, зараз не накопичувати заборгованості на Східному гірничо-збагачувальному комбінаті потрібно, коли люди місяцями не отримують заробітну плату. Треба не руйнувати і не закривати це підприємство. А зараз мусить іти потік інвестицій саме на це підприємство. І я вважаю, що це обов'язок уряду сьогодні негайно піднімати Східний гірничо-збагачувальний комбінат і будувати власний ядерно-паливний цикл. От що треба робити. І тоді наша атомна електроенергія буде цілком автономна. І вона буде вільна від будь-якої політичної залежності. Це треба робити. І ми будемо наполягати, от я буду зустрічатися з урядовцями, я буду наполягати на тому, щоб це негайно робили. Знаєте, неможливо, коли уряд сам це не розуміє, коли уряд абсолютно відмежувався від цих ключових проблем країни сьогодні, за нього крутити кермо неможливо. Вони мусять це знати, відчувати, розуміти і робити. Да, ми безумовно будемо підказувати, допомагати, наполягати, але політика і стратегія країни мусить включати виробництво власного ядерного палива. Пані Юлія, дякую вам за вичерпне інтерв'ю.